Все для людей. І шляхопровід Шулявський, і стовпи, що ростуть із бруківки, наче екзотичні дерева, і хитромудрі способи подолати простий, на перший погляд, перехід. На цьому особливості столичного будівництва не закінчуються. Подбали про киян, час подбати і про чиновників. З'ясувала наша Аліна Суйндукова і просто зараз розкаже про несподівані повороти у великих будівельних таємницях столиці. У різних країнах світу пішохода ж чи увесь час дивиться у свій смартфон, навчають по-різному. Десь обливають водою або вмикають звуки ДТП, а от на столичній – Шулявці. Вирішили діяти радикально. Не дивишся перед собою – потрапиш у стовп. Ми сподівалися, що це буде пішохідна зона. Але ні, велосипедісти мають їхати прямо, а ми маємо знову обходити їх. Все для людей. Ну, мені не подобається, ну, мабуть, ж так потрібно. Для чого, як думаєте? Даже не знаю. Ну, це, мабуть, боротьба з алкоголізмом. Людина буде йти п'яна, лупанеться головою і, мабуть, пити не буде. Тротуар справді нагадує смугу перешкод, подекуди він проходить просто повз двері фастфуду. Реконструкція Шулявського шляхопроводу триває вже майже 2 роки. Завершити епохальне будівництво не дає цехзаводу «Більшовик», який досі не віддали у власність міста. Спочатку все коштувало майже 600 мільйонів гривень, далі вартість зросла до 1 мільярда, і це не межа. Проєкт кошторису ще коригують в Укрдержбудекспертизі. Можливо, це ще не фінальний варіант, і це не буде прийнято, наприклад, замовником, бо є певний процес, коли приймають виконану роботу, і подібні дефекти, вони мають бути виправлені. Але громадський контроль зараз настільки серйозна річ, що я думаю, що ніхто не буде сперечатися з людьми. Громадський контроль і справді працює. Напередодні дирекція з будівництва шляхово-транспортних споруд, що займається Шулявською розв'язкою, опублікувала тендер на придбання Toyota Land Cruiser у найдорожчій комплектації Prestige Plus за 1,5 мільйона гривень. Вже сьогодні Віталій Кличко заявив, що звільнив керівника дирекції, а тендер скасували. Сподіваємось, що і в ситуації з комфортом киян чиновники реагуватимуть так само блискавично. Але вона поки що не достроєна ще. Ми сподіваємося, що все буде ок.